25 листопада відбулося храмове свято Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону на Левандівці, в каплиці, де служать отці місіонери. Урочистість храмового свята очолив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, який скерував до присутніх слово, у якому говорив про особливе заступництво Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону. Проповідь до вірних проголосив отець Казимир Гузік, підкреслюючи, що Марія молиться за нас, аби ми виконали волю її сина. Також сьогодні в нашій країні переживаємо день молитви за жертви Голодомору, 90-ту річницю цього Голодомору, який Росія вчинила на наших землях і зараз також чинить через війну цей геноцид нашого народу. Завжди є так, що коли дитина є зранена, коли вона впаде або хтось її образить, вона біжить до мами. Завжди так. І думаю, що зараз для нас присутніх дітей, дітей Божих, є це дуже потрібно, щоб бігти до мами. Рівно 3 роки тому згромадження місіонерів Святого Вікентія де Поля, отці Лазаристи, розпочали своє служіння у Львові на Ливанівці. Це радість для нас реалізувати свою діяльність згідно своєї харизми у Львові продовжити місію, яку 150 років тому розпочали у Львові наші попередники, сказав отець Ян Чоп, новопризначений настоятель парафії Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону на Ливанівці. На завершення святкування усі прибулі, священники, богопосвячені особи, а також віряни із різних львівських парафій з радістю та вірою відспівали подячний гімн «Тебе, Бога, прославляємо». Храмове свято – це свято цієї спільноти, яка збирається в цьому храмі на Левандівці. Я десь прочитав, що Левандівка має коріння, то слово від село Левів. Красно, не правда? Славно. Село Левів. Колись тут було, тепер уже місто Львів. І Господь задумав на цьому місці збирати свою церкву, запросив отців місіонерів і той чудотворний чудотворну ікону, медальйону Пречистої Богородиці. Богородице Діво, молись за нас. Свята Діво над дівами, молись за нас. Мати Христова, молись за нас. Мати Церкви, молись за нас. Мати Божої благодаті, молись за нас. Мати непорочна, молись за нас. Мати Пречиста, молись за нас. Мати Невинна, молись за нас. Мати Незаймана, молись за нас.